Привіт-привіт усім! Сьогодні ми підготували кавомашину для нашого клієнта Франки А800 з великим холодильником на молоко. Дві кавомолки, одна сипучка на шоколад, краник на гарячу воду, великий сенсорний екран. Ця кавомашина йде в комплектації з сиропною станцією. Зараз ми приготуємо капучино, додаємо сироп вишневий. І поїхали. Великий зручний сенсорний екран можна запрограмувати понад 100 напоїв. Підключається до водопостачання або просто бере воду з бутля. Також можна підключити систему оплати на Yaks. Підійде на точку самообслуговування. Гарна бокова підсвітка. І дуже класно робить пінку, збиває наче сметанка. Просто шикарна пінка.